Білі Янголи – це спеціальні підрозділи донецьких правоохоронців, які рятують цивільних на лінії фронту. Під ворожим вогнем вони евакуюють, привозять їжу та ліки, рятують тих, хто через віки, стан здоров'я не може про себе піклуватися. Напередодні екіпаж «Білих Янголів» працював на одному з найважчих напрямків – Покровському. Селище Желанне. Зараз будемо забирати на евакуацію. Був прильот авіаційної бомби. На щастя, вона не розірвалася, але отакої біди натворила. Давай вигружай. Покровський напрямок, фронтові селища, екіпаж поліції, Білі Янголи, правоохоронці, які допомагають цивільним у зоні бойових дій, евакуюють майже 90-літню бабусю та інших, трохи молодших селян. Опа! Так, що, їдемо? Так, давай, помогу, допомагаю. Ногу, може, підійми, а я підіжу. Деяких стареньких доводиться на собі втягувати в броньовану капсулу. Давай ще, ще. Ще. Тяни. Пустими в цю зону машини не їздять. Поліцейське авто завантажене гуманітаркою. Паралельно з евакуацією її передають небагатьом лишившимся місцевим жителям. Постійно літають ворожі дрони. Спостерігаємо. Авіаудар. Все зруйнувало. От таке жахіття. Несе нам руський мир. В селі немає ні світла, магазини не працюють. Люди виживають за счет гуманітарної допомоги. Такі екіпажі донецької поліції майже щодня працюють на декількох найнапруженіших напрямках. Руслан Смещук, подробиці, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.